Представники всіх департаментів і управлінь обласної державної адміністрації, а також інших органів центральної виконавчої влади, а також більше 15 найбільш авторитетних громадських організацій осіб з інвалідністю, які працюють на теренах нашої області та в місті Житомирі. Поняття як інклюзивне середовище нещодавно увійшло в наше життя. Що з цим робити? Що воно таке? У нас мало хто це знає, розуміється. Тому ми як громадська організація і наразі сьогодні члени будемо вивчати цю тему і впроваджувати в життя. Представники організації знають, чого не вистачає місту, і оголошують свої плани. Це звуковий світофор для незрячих, для візочників це спуск тротуарів, для глухонімих людей це озвучка, іде яка візуальна, коли людина дивиться очима, а не чує, не бачить. Незряча людина, вона повинна відчувати, скажімо так, гладку підлогу, де підходити їй до зупинки тролейбуса. Також Юрій Матвієнко зазначив, що реалізація таких глобальних змін можлива лише при виділенні коштів владою. Зараз Україна робить лише перші кроки до створення інклюзивного середовища.